таким парадом старовинних автівок розпочався головний день фестивалю. Вони проїхали центральним проспектом Олександрії та повернулися на виставку. Експозицію військової техніки показав запорізький клуб «Фаетон», американський «Додж», радянську вантажівку та справжню гармату. Це одна з самих масових зенітних пушок періоду Великої Отечественної війни, модель 61К, калібр 37 мм, розчет состояв із 6 чоловік, полуавтоматична пушка. Ну, в силу своїх, так сказать, характеристик, ее называли женская пушка, потому что, ну, все вы знаете, ведь в годы войны колоссальный процент принимал участие и женского населения Советского Союза. Уперше до Олександрії із Києва привезли цілу лінійку опелів 60-х років. Серед мотоциклів вражали знамениті БМВ часів Другої світової війни та маловідома в Україні марка «Вікторія». Таких моделей було випущено дуже багато різносторонніх, але кількість їх була дуже обмежена. Плюс війна, знищено дуже багато техніки. От, допустимо, цю «Вікторію», щоб правильно її пофарбувати, я потратив 2 дні, поки знайшов в інтернеті в Польщі в одного чоловіка, який колекціонує. Така от «Вікторія», все. В Україні більше немає. Олександрійці презентували ретро-квадроцикл. Його особливо вподобали діти. Квадроцикл ZIM-350, він сам по собі ексклюзивний. Тому що розроблений на танковому заводі імені Малишева і випущено всього 8 тисяч штук. Ну, як воєнна техніка зроблена, ну, для сільхозпідприємств. Зараз в процесі реставрації. На наступний ретросльот приїдемо своїм ходом уже. Організатори влаштували виставку старовинних речей, відвідувачів розважали піснями та виступами олександрійських силачів, тоді як учасники ретровиставки цікавилися технікою один одного. Наші, значить, іноагородні гості, колекціонери з Києва, Запорожжя, вчора провели не менше часу, катаючись по місту на олександрійському автобусі одному. А це автобус Кубані, він звісно в серед робітників культури міста, як ЗІЗІ. У нього номер 3131. Якщо українською, то ЗІЗІ, да? Родзинкою свята історичної техніки стала презентація водіїв авто та мотоциклів у костюмі тієї історичної епохи, коли їх виготовили. За 2 дні фестивалю ретрозліт «Олександрія» відвідало близько 10 тисяч людей. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, Олександр Кумпан, телевізійні новини СІБІН.